Потрібні гроші терміново. Банківський кредит занадто довго. Позика в кредитній спілці. Тут також не все так швидко. Залишається один варіант – ломбард. Однак, щоб не виникли проблеми з позикою, потрібно знати формулу захисту. Ломбарди. Ці фінансові установи існують в світі вже декілька століть. Саме про них і будемо говорити сьогодні в програмі. Що робити, аби не потрапити до шахраїв? Як правильно укласти договір з ломбардом? Та як діяти, якщо вашу заставу вкрали або пошкодили? Відповіді на ці та інші питання у формулі захисту. Сьогодні тільки в Україні нараховується понад 470 ломбардів. Після економічної кризи 2008-2009 років їхня популярність почала тільки зростати. Головні переваги ломбардів – швидкість отримання позики на короткий термін та мінімум документів, лише паспорт та ідентифікаційний код. Недоліки – кредитні ставки вищі порівняно із банками. Більшість ломбардів видає позики на термін від 1 до 30 днів. В середньому на 18-20 днів, при цьому процентні ставки тут дуже високі. Вони можуть доходити до 1% на день. Звісно, договір з ломбардом можна продовжувати безмежну кількість разів. Утім, це вкрай невигідна справа. По ринку процентні ставки колеблються десь від 0,3 до 1%. От тут якраз то залежить і в тому числі, що дається в залог. Метал чаще всего оценивается лучше, и поэтому процентные ставки под металл меньше. Если там берется в залог техника, то там процентные ставки выше. Если автоломбард, то там процентная ставка, наверное, даже доходит до 0,2%. Більшість ломбардів приймає в заставу те, що продають ювелірні магазини. Речі з дорогоцінних металів – золота, платини, срібла або коштовного каміння. Зверніть увагу, співробітник ломбарду оцінює виріб за лічені хвилини і пропонує заставну вартість. Робить він це за спеціальною методологією. Тож вартість може суттєво відрізнятися в різних установах. Оцінка наша і стоїмость кредиту равна один к одному. Ну, оцінили ми, наприклад, 800 гривень, і 800 гривень віддаємо чоловіку. Ціну грама металу ми определяємо із, скажем так, показатели Национального банка, ну, как бы курса металла на мировых рынках. Окрім класичних ломбардів, що працюють з дорогоцінними металами, є й такі, що спеціалізуються на предметах антикваріату, електронній та побутовій техніці, і навіть автомобілях. По авто ставки йдуть гораздо менше, ніж під золото. Ця ставка йде від 0,17 до 0,2% в день. Для прикладу, під золото ставки йдуть від 0,35 і вище. Тобто вони можуть досягати і 0,7%, і 0,8% в залежності від суми. Чому під авто менше? Тому що, як правило, клієнти беруть більшу суму. І, відповідно, ми йдемо навстречу клієнтам, ми розуміємо, що якщо у клієнта велика сума, це йде більша фінансова нагрузка. І ставку ми тим самим уменьшаємо. Отже, ломбард – це свого роду сейф. Віддаєте цінну річ – отримуєте гроші. Ставати власниками заставного майна ломбарди не зацікавлені. Реалізація – це теж час. Да? А коли клієнт оплачує проценти і пеню, то есть ми розуміємо, що ці гроші далі ми можемо використовувати для дальнейших клієнтів для кредитування. Тобто гроші все время в обороті, в роботі. Вони не залежуються в виде товару, не застаюються. І, звісно, це удобно. Втім, продавати заставне майно ломбарди мають право. Це супутні різновиди діяльності. Деякі з них навіть відкривають магазини. Попри просту і зрозумілу роботу таких фінансових установ, як ломбарди, існує чимало проблем на цьому ринку. Даже на сьогодні в Києві їх дуже мало, але є ломбарди, які не дають договора, або називається залогова квитанція. Але не дають. Дається якийсь непонятний чек, там не чек, де сроки перезалога дописуються від руки, зачеркуються, пишуться нові сроки. Ну, тобто це абсолютно повний абсурд. Такого не повинно бути. Перше, на що варто звернути увагу у ломбарді – це договір. Він може містити чимало підводних каменів. Зверніть увагу, у договорі, який вам пропонують, повинні бути реквізити фінустанови. Чітко прописані її права та обов'язки. Особливо уважно перевірте строки повернення застави, кредитну ставку та вартість заставної речі. Є ризики і щодо самого заставного майна. Якщо воно було пошкоджене під час зберігання, на ломбард можна подати в суд.
доказать это будет сложно. Во-вторых, всегда надо фиксировать все те повреждения на данных вещицах. Можно отфотографировать, можно отснять там, перед сдачей в ломбард. А дабы потом можно было предъявить работникам ломбарда и самому ломбарду претензії по поводу сохранения своїх вещей. Якщо ж, наприклад, вам не пощастило і ломбард пограбували, маєте терміново повідомити правоохоронні органи та написати заяву. Надо, опять же, обращаться к адвокату либо к юристу и писать заявление на возмещение убытка, потому что за все ваши ценные вещи ломбард несет полную материальную как бы, ответственность. А помимо материальной ответственности вы можете получить моральную компенсацию. Традиційно формула захисту радить обирати установи, що давно вже працюють на ринку, мають гарну репутацію та велику мережу відділень. Та головне, не забудьте перевірити дозвільні документи. Первое, на что необходимо обратить внимание, это на официальность компании. В нашем ломбарде, так же, как и в других официальных ломбардах, необходимо, чтобы было в уголке потребителя свидетельство о регистрации учреждения в Нацкомфінуслуг. Державним органом, який регулює діяльність ломбардів, є Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. Національна комісія користується своїми повноваженнями та використовує свою нормативну базу для ломбардів, так само, як і для всіх учасників небанківських фінансових послуг. Це і нормативно-правове регулювання, це і реєстрація ломбардів як фінансових установ в єдиному державному реєстрі фінансових установ, видача ліцензій, продукційний нагляд, інспектування і заходи впливу, якщо є порушення чинного законодавства. Єдиного закону, який би визначив діяльність ломбардів, в Україні на сьогодні немає. Юридичні прогалини можуть зачіпати інтереси споживачів. Я б хотів би зазначити те, що необхідно визначити економічні, правові та організаційні засади створення ломбардів, вимоги до кредитних договорів та договорів застави, якими використовуються ломбарди для надання своїх послуг клієнтам. І по-третє, це, мабуть, зберігання речей в ломбардах. Ці та інші прогалини має вирішити закон про ломбарди та ломбардну діяльність, про який говорять вже декілька років. Зараз нарешті цей законопроект мають винести на розгляд Верховної Ради. З травня по липень цього року Національна комісія, профільний комітет Верховної Ради з питань фінансів банківської діяльності, учасники ринків жваво пропрацювали, обговорили, дискутували по всіх положеннях законопроекту. Зняли всі суперечності і узгодили всі позиції для того, щоб цей законопроект набув статусу закону. На сьогодні ломбарди залишаються чи не найбільш популярними кредиторами. Головне – не наштовхнутися на шахраїв. Для цього користуйтесь наступною формулою захисту. Перед тим, як здавати річ у заставу, сфотографуйте її. Звертайтесь до ломбардів з великою мережею та значним досвідом роботи на ринку. Уважно читайте договір, який вам пропонують. Зверніть увагу на оціночну вартість, процентну ставку, обов'язки ломбарду. Ось така формула захисту. Якщо ви хочете убезпечити свої фінансові кроки, дивіться нашу програму. Хай щастить!